Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини, любові, тепла та вдалого дня вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка – далі у випуску. Новий коронавірусний антирекорд. Останньої доби від ковід померли 833 українця. Це найбільша добова смертність з початку пандемії. За даними МОЗ, минулої доби в Україні зафіксували майже 19 тисяч нових випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих у Дніпропетровській, Одеській, Львівській, Харківській областях та Києві. На Дніпропетровщині заразилися ще більш ніж 2 тисячі людей. Найбільше у Дніпрі – 902 людини. У МОЗ запевняють, Україна уже вийшла на пік осінньої коронавірусної епідемії. Однак експерти дають обережні прогнози. На сьогодні отримали 2 дози вакцини проти ковід та завершили повний курс щеплення понад 8 мільйонів українців. В Україні розширили перелік професій, для яких імунізація обов'язкова. Наказ МОЗ набирає чинності 9 грудня. Цього разу мова про працівників підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Також до наказу відносяться працівники установ, закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. Також працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. «Укрпошта», «Укрзалізниця». Тема вакцинації наразі одна з найактуальніших у світі. Більшість людей, які займаються спортом на постійній основі, страшаться, що процедура може позначитися на тренуваннях. Наш В'ячеслав Куліш знає, яких правил треба дотримуватись, аби не нашкодити здоров'ю та зберегти фізичну форму. Дніпрянка Інна Сидоренко. Майстриня спорту з легкої атлетики наполегливо тренується щодня. У вересні вона двічі вакцинувалася Pfizer-ом. Щеплюватися чи ні, не роздумувала, розповідає спортсменка. Взагалі, якби я розположена к болезням воспаління легких, я 5 раз в житті боліла, і тому на всякий случай зробила, тому що, мало ли, знаю, що люди вмирають від цього, якби страшновато. Щеплення обидва рази професійна спортсменка перенесла добре. Лише одного дня піднявся тиск, згадує Інна. Я зробила вакцину, один день у мене випав в тренувальні, на наступний день вже я тренувалась. В перший день у мене упало давлення, було тяжело. Ну, всі остальні дні чувствувала себе хорошо. Натомість майстриня спорту з тхеквондо Єлизавета Болотенко сумнівалася. Дівчина говорить, вирішальним фактором до щеплення стало продовження спортивної кар'єри. Тому що стояли вже вибори, або робити вакцину, або ж робити постійно ПЦР-тест, який робити невигідно. От і все, тому і прийшлося робити вакцинацію. Не скажу, що я в восторгі від цього, але треба було, тому і зробила. Після щеплення навіть відмовилась від тренувань. Я просто слышала багато історій про те, як це могло чимось закінчитися. І з-за цього я краще вирішила перестрахуватися і залишилася на 2 тижні вдома після вакцини. Після того, як прийшла, все було нормально. Тренери спортсменів в один голос запевняють, вакцинація – єдиний вихід при пандемії для спортсменів. В іншому випадку не потрапити ані на змагання, ані на тренувальні збори. Обов'язково, повинні провакцинуватися. І зараз ж на будь-які соревнування навіть виїхати не можна. Крім того, составляє смету на майбутнє, обов'язково в сметі треба приложити ПЛР-тест або вакцинацію. Уже ж так ти не попадеш ні на збір, нікуди. При цьому наставники відзначають, вакцинація не позначається на тренуваннях. Я на себе, як тренер, не відчула ніякого впливу зі сторони вакцини. Мої спортсмени, деякі теж вакциновані, спортсмени до 18 років. И кроме поднятия температуры мы ничего не увидели. Дети входят в обычный тренировочный режим, и они не выпадают с тренировочного процесса. До імунізації в Дніпровській спортивній школі номер 3 з легкої атлетики підійшли відповідально. Протягом вересня і жовтня двічі вакцинувалися 40 тренерів і 700 спортсменів. Крім того, в закладі дотримуються усіх норм карантину. Дніпропетровщина війшла в красну зону, тому на сьогоднішній день можу сказати, що в течение місяця після вакцинації, після того, як ми провакцинувалися повністю, у нас не було ні одного випадку заболівання колективу. Це теж такий радісний показатель. Фахівці спортмедицини радять спортсменам після вакцинації дослухатися до свого організму. Всі практичні рекомендації, касающиеся тренувального процесу прививки, говорять про те, що в день прививки не тренуються на другий день після прививки і наблюдають за своїм організмом.
Если все в порядке, то на третий день, или на второй день после прививки, или на третий день процесса вакцинации можно приступать тренировкам, но з половиною нагрузкою. Найкращий час для вакцинування спортсменів, кажуть лікарі, на початку підготовчого тренувального процесу, тобто восени та весною. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Головою вертіти більше не потрібно. Мінцифри спростило процедуру отримання ковід-сертифіката в мобільному додатку «Дія». Про це під час публічного звіту сповістив заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іван Начовний. Раніше, щоб отримати документ, потрібно був електронний підпис. Нині достатньо просто увійти до застосунку та одним натисканням отримати сертифікат. Аби скористатися новою функцією, треба оновити версію мобільного додатка. Крім цього, сертифікат про вакцинацію в «Дії» став доступним і для дітей від 12 років. Також вже працює перша доза щеплення для дітей від 12 років, що можуть отримати вакцинацію, і батьки, які внесуть дані про свідоцтво народження дитини, вони можуть додати в застосунок «Дія» це свідоцтво і завдяки ньому отримати ковід-сертифікат для своєї дитини. Діти ж, що мають ID-картки, за допомогою чіфа NFC можуть самостійно замовити собі ковід-сертифікати від 14 років, коли вони отримують ID-картку. В Україні за 2 тижні за підробку ковід-сертифікатів відкрили понад 200 справ. Про це повідомив керівник Нацполіції Ігор Клименко. Крім того, за 2 тижні склали майже 4800 протоколів та до 27 тисяч постанов щодо недотримання маскового режиму. Сьогодні в Україні працюють 1400 мобільних рейдових груп, які контролюють виконання карантинних обмежень. І поки в державі готуються посилити відповідальність за фальшиві ковід-документи, у багатьох країнах вже запроваджене суворе покарання за липу. Зокрема, у Франції пред'явника підробленого сертифіката вакцинації можуть оштрафувати на суму до майже 4 тисяч євро, а також позбавити волі на півроку. У Німеччині власник фальшивого сертифіката може збідніти на 25 тисяч євро, а у Греції за подання фейкового сертифіката покарання до 5 тисяч євро. За наявності ковід-сертифіката або ПЛР-теста пускатимуть у гуртожитки студентів на Дніпропетровщині. Така рекомендація обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Через стрімке розповсюдження коронавірусу в регіоні. Якщо немає жовтого або зеленого документу про щеплення, студенту доведеться їхати додому та навчатися дистанційно. Тепер відповідні рішення мають ухвалити місцеві комісії ТЕБ і НС. Ви ж всі розумієте, що вузи у нас певною мірою всі практично пішли на дистанційне навчання, але студенти, які мешкають в гуртожитках відповідних, вони залишилися в цих гуртожитках. Тобто, якщо ми не будемо спонукати студентів до самовакцинації, то ми можемо отримати спалах саме епідемічний в відповідних гуртожитках. Тобто, також рекомендувати ректорам навчальних закладів провести відповідні перевірки. Меморіальну дошку видатному українському композитору, герою України Мирославу Скорику відкрили у Кам'янському фаховому музичному коледжі. Свідками урочистостей стали родичі та колеги композитора, колектив коледжу, студенти та мешканці міста. Саме на сцені тоді ще Дніпродзержинського музичного училища, а нині музичного коледжу, видатний музикант виступив з прем'єрним карпатським концертом. Це композиція для Великого симфонічного оркестру, яка принесла Мирославу Скорику світове визнання. Це дійсно така значна історична подія. Ми всі розуміємо, що з цього моменту починається нова сторінка в історії нашого коледжу. Ми дуже дякуємо за довіру дружині Мирослава Михайловича Скоріка, Адріані Ярославе. І хочу всіх привітати з цією значною подією. Нехай кожна нота, яка написана Мирославом Скориком, укладе довгу, щасливу і життєву дорогу учням, студентам, викладачам, творчим колективам цього прекрасного коледжу.
І інформація наостанок. У Дніпрі на площі Героїв Майдану вже облаштовують ковзанку «Просто неба». Усі роботи планують завершити вже за декілька днів. Вхід на ковзанку обіцяють зробити безкоштовним. Платити треба буде лише за оренду ковзанів, якщо у вас немає своїх. Відкриття заплановане вже на 10 листопада, а працюватиме каток до 30 березня. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media та в соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, та нехай ваш день буде насичений добрими новинами та приємними подіями.